Їхати Сумщиною завжди було суцільним задоволенням. Краєвиди на всі смаки. Ліси, поля, луки, милі оку сільські будиночки, як завжди ошатні, уквітчені, нині залиті осіннім сонечком. І нібито все як завжди. Нібито. 20 кілометрів від обласного центру, твердим битим шляхом, бруківкою, асфальтом, до прикордонної Миколаївки. І весь час під відлуння гучних обстрілів з різних боків. Навпростець від Миколаївки до російського кордону 7 кілометрів. Місцеві кажуть, страшно жити поруч з таким несамовитим сусідом. А що зробиш? Та й тут ще Бог милував. Це перші дні війни, люди ще ховалися по підвалах. А потім вже ні. Як йшли мимо хати танки, ховалися, а тоді вже перестали вже ховатися. Вже наоборот виглядаємо, що куди поїхало, куди приїхало. Контролюють весь цей процес. Сільський голова Сергій Самотой каже, розгубилися в лютому хіба на один день. А далі пішло діло. Ніхто нікуди не біг і, в принципі, не збирався. Не знаю, чому. Ну, перші, хто прибігли сюди на другий день, навіть вечором 24-го, це були хлопці з нашої тероборони. Перші, хто починав її створювати. Вони прийшли сюди, відібрали в мене транспорт увесь, схватили автомати, які були в руках, і почали готуватися до оборони. Хоча там вже Суми ж налагодили таку оборону, вони зрозуміли, що тут не так просто. І вже коли, та й не знаю, через 10 днів, да, вони відходили назад, через нас то якось поверталися, два підрозділи, два дні йшло, то вони просто так не виходили, їх вже не випускали. Миколаївська об'єднана сільська громада на сьогодні – це 26 населених пунктів, 4 великих села. В самі Миколаївці проживає більше 5,5 тисяч людей. Все є для гідного життя і розвитку. Аби тільки перемога і мир. Ми вже виділили там 15 мільйонів грошей для всього цього. І сьогодні і будуємо, і екскаватор працює, і дошки, і гвозді, все, що треба військовим. Паливо там приходять, просять. Ми їм допомагаємо. Вони будують, а ми їм допомагаємо. Матеріалами коштами. Тому не замерзнемо це раз, і їх тут не буде. Страха очі великі. Страшно. Ми вже там прожили, хай там я там ще молодий, а є такі ж ще молодші від мене. Діти, онуки, в мене правнуки вже є. За тих страшно. А ми як то виживемо. Так що, а вже стріляв 7 кілометрів навскоси від нас. Страшно. Так що, лягаєш і встаєш і за цим питанням, що чи прилетить, чи не прилетить. Ночі було на крильце, вийдеш, на крильці там як тепло, сів, губ, там губ, пілопілля, це сюди піски чуть. Оті всі, Глуховський район, воно ж сюди, тепер б'ють Костянтинівку, тут Кондратівську, Хотінську ОТГ б'ють. На Збройні Сили надіємося, що вони нам одіб'ють оті всі атаки, всі оті, то зачистять. Ну, ясно, що будемо жити, може ж і по-людськи. Утром встаю я вже в 5 часів на роботу, бо я людей звожу по селах і розвожу. І вже тільки встав, вже у телефоні дивишся, які новини, що Живицький сказав, що той сказав, що президент виступив. Оце все проглядаю, а тоді я ж йду на роботу. Надіємося на все, що буде все добре. Наші збройні сили побідять тих козлів, кацапів. Селяни кажуть, наших людей голими руками не візьмеш. Розповідають там різну маячню, мовляв, українці замерзнуть і голодно буде. Миколаївці запаслися всім, чим змогли. На сьогоднішній день всі заклади на території громади опалюються виключно дровами. Як я вам говорив, є в нас і підведений газ. Ми на сьогоднішній день ще не відключали там, де він є. Тому що, ну, нехай буде. Так, але в разі чого всі заклади опалюються встановлені твердопаливні котли. В цьому році 5 штук ми встановили, ще встановили. А взагалі школи давно вже працюють у нас, і Кровне, і Миколаївка, і Северинівка. Та всі школи працювали на дровах. Ми закінчили і будинки культури довели,
щоб усі працювали заклади, наші старостинські округи, все, що можна, лікарні, ФАПи, поліцейську станцію навіть, ми поставили дрова для того, щоб сказати тому, що бухкає зараз, ми не замерзнемо. На власних городах люди виростили все, багато і навіть більше. Картошку, буряки, кукурузу, огурці, помідори, ну все, що і овочі, фрукти, все ми садили, все. Запаслися в селі? Дай Бог. Все вродило, що треба, все вродило. Помідори тільки одні не вродили. Пані Галина каже, для нас, сільських людей, зима не страшна. Вони удвох чоловіком здужали і город, і дровами запаслися. Птиця свійська є. Пан Григорій хоч і розміняв вже 9-й десяток, але здаватися не збирається. Його клопіт – пасіка, хоч вже тільки два й вулика залишилось. Кролі теж на ньому, рівно як і веселе поросятко на прізвисько Василь. Як вправні хазяї, все виростили, зробили запаси, у підвалі повний комплект. І все. Чекають щодня і щоночі на перемогу. Чути і зараз, як десь гупнув снаряд. Ну, нічого, ми вже привикли. Лягаємо, перехрестилися, полягали. Проснулися нормально. Не проснулися, що ж ти зробиш? Ну, а що? Ну, бахкають. Ну, а нічого не зробиш. По-нашому не буде. Ото таке. Ну, надіємося на нашу, на перемогу. Що думаю, може буде перемога скоро. А так, потихеньку топчемось. Сидимо то. Сидимо. Побіде. Із села люди не потікали. Старики то зрозуміло, але й молодь не поїхала по закордонах. Тут сільський голова пояснює. Все просто. В людей є робота, є зарплата. От і все. На території в основному працюють місцеві підприємці. Це місцеві колгосп, який дає роботу людям, який допомагає, ну, реально, не знаю, як, що можна сказати, да? Про наш колгосп. І не тільки про наш, так само на всіх територіях наші сільгосппідприємці, які працюють, це люди, які з великим серцем. І до питання допомоги, якщо є можливість, ну, звісно, не завжди ж це, але максимально допомогти. А під час війни це взагалі було перші дні, диспалова, транспорт, ну все, що треба було, ми йшли до них, тому що, розумієте, ніде нічого не було. Чому людям уїжджати, там зарплати не до наших. Вони не кажуть скільки, але люди заробляють добре. Але робити треба, треба працювати, треба, щоб робота нелегка. Нелегка. Це тваринництво, це взагалі дуже важка галузь, яка і для людей, які працюють, і для того, хто її утримує, наскільки це важко. У нас свинокомплекс вже великий тут. Не считаю, казати не буду, ну, по-моєму, 1010 населення там живе, свиней працює. Тому і навіть в невеликому селі Кекана, Капітановка, товариство «За мир» утримує до цього часу, дякуючи їм. Велику рогату худобу. Хай не багато, але утримує, людям є робота, є можливість заробляти, жити. На роботу ходимо, робимо все як положено. Хліб обіраємо, сіємо. Життя йде. Зарплату дали. І зарплату дали. Ну, ще не дали, але дають. А так на все добре. Ось таки погода щось останні тижні підводить. Крім того, що приїхала та нечисть на нашу територію, ще і погода. Не змолотить, не посіяти дуже важко. Ну, будемо надіятися, що на 5 днів ще наладиться, і хлопці закінчать свою посівну кампанію, прибирати пізні технічні культури. Буде все в них добре. Тепер ми ще більше за них молимось, тому що ми залежимо від них. Податки, які платять сільгоспвиробники, ну, податки на території підприємства, які платять нам, це наше життя. Це наші дрова, це наші вікна, наші криші. Все. Будемо радіти, щоб вони багатіли. Тоді нам буде все добре. Майже 70% села – це працюючі люди.
Миколаївка в цьому сенсі молоде село. Хоча йому, до речі, більше 300 років. Так що громада має і будинки культури, ветеринарну клініку, і школи, і дитсадки, та ще й такі сучасні і ошатні. Допомагали всі місцеві підприємства. До зими всі заклади освіти на сьогоднішній день з пластиковими вікнами. Ми закінчили це. Їх там і небагато залишалося. Всі, або абсолютно всі. А криша в нас взагалі. Це ідеальна криша. Зроблена, дякуючи те, що я говорив нашим сільгоспвиробникам, це криша Віктора Петровича Куроша. Він подарував її в 13-му році, пам'ятаєте? Ну, виділив кошти свої. Це хто? Це керівник підприємства товариства «Агрофірма «Вперед», який працює на території Миколаїв. Ага, да. Ага. Ну, я ж вам ще говорю, всі, якщо йти по закладах, їздити по території, можемо прийти до будь-якої школи, до будь-чого, до будинку культури, сказати, а це вікна Северинівської фірми, це вікна Натона, це криша того, це ось баян подарував Натон. Це, ну, люди не стояли в стороні від допомоги. Зараз їм нелегко, непросто, але і сьогодні допомагають багато. Ми, чесно кажучи, можливо, перші місяці там трошки призупинилися, ну, тому що питання, навіщо будувати, коли йде війна. Да? Але зрозуміло, що це не одного дня, не одного місяця ці всі події, тому що стало зрозуміло, що це не ми, поки виганемо, це пройде час. Тому зараз громада будується, ми не стоїмо на місці. Їхали по дорозі, то дорога за рахунок 3 мільйони. Ми дали дорожникам, дорогам Сумщини, субвенції для того, щоб вони підремонтували їхні дороги на нашій території. То їхні дороги. І вони обіцяли 3 мільйони своїх ще колись дати, як закінчиться війна. І буде в державі трошки веселіше з грошима, доробити ці дороги до кінця. І особлива гордість – місцева амбулаторія. 3 роки старань, і вона ідеальна для прийому пацієнтів. З порогу – бахіли, купувати не треба. Скрізь вивіски з урахуванням, що може прийти людина незряча. На прийомі 2 сімейних лікаря. Медсестри, лаборанти, є необхідне діагностичне начиння, лабораторія. Результати аналізів в той же день. Сюди приходять пацієнти із, можна сказати, задоволенням, і вони у нас себе комфортно почувають, так само, як і наші всі працівники. З першого дня війни ми були всі на місці, в кого є діти, все одно. Ніхто не виїхав, всі залишились на місці. Є маленькі дітки у наших працівників, так що ніхто не виїхав. Ніхто. Всі залишилися в перший день. Це, звісно, це було дуже важко і страшно, але всі залишилися. А ще в Миколаївці є храм. Майже одноіменний – Свято Миколаївський. Селяни кажуть, віра і молитва допомогла і допомагає їм вижити. Якби не Господь Бог, то тут була така сама буча. Тут просто люди віруючі, це маленька кучка, тримається вся Миколаївка. Так, віруючі люди, які ходять в церкву, моляться. Так що все в руках Господніх, тільки так. І батюшка вернувся, якраз був там же ж, де воювали. Поїхав лічитися, виходить, і війна застала. І єлі-єлі вернувся, слава Богу. Пішком пішти? Пішти пішком. І пішло діло, слава Богу, тільки Господь Бог спас нас. Настоятель храму, отець Роман, говорить, сила спільної молитви величезна. Молитися треба за кожного українця і за всю Україну. Ви і один за одного, і за всіх, і за тих, кого ви не знаєте імен, і за тих, що зараз загинув, ви не знаєте, хто імені їхнього, моліться за них. Кажіть, Господи, упокой душі тих, хто загинув. Я не знаю імен, але ти їх знаєш. Ті, що живі, чи поранені, чи страждають, я не знаю, Господи, імен, ти знаєш. Збережи, зціли, допоможи. І додає про своє власне пророцтво. Моя віра, от вона каже так, як раптово почалась, так скоріше раптово вона і закінчиться. Ворог – сусід, він ворог, пожизнений, генетично ворог. От, він ненавидить нас тільки за те, що ми можемо бути лучшими, кращими. От, поэтому, ну, я вірю в те, що Господь обов'язково
дасть нам силу перемоги. Тому перемога обов'язково буде. Звісно, по времені не можу сказати, але я скажу вам так, що все може закінчитися настільки раптово, що ми навіть і не уявляємо. І яким навіть чином не уявляємо, але ми про це молимось. Ми віримо в це, молимось, і буде перемога. Так тому і бути. І життя триває. Миколаївська об'єднана громада не втрачає надії, навчаються, працюють в полях і на фермах, будують, ремонтують дороги, підтримують одне одного, докладають максимум зусиль, аби жилося краще. Моляться за Збройні Сили України і вірять в перемогу заради щасливого майбутнього усіх українців.